18-й день листопада, середа. Як завжди, в цю пору свіжий випуск новин про життя Жашківського краю. В студії Оксана Косенюк. Вітаю та пропоную подивитися про таке. Черкащина потрапила до трійки лідерів по кількості захворювань на COVID-19 і не без участі Жашківщини. Як працюється медикам Жашківської швидкої під час пандемії? Фахівці екстреної медичної допомоги різних районів Черкащини звернулися до громадян з проханням дотримуватись правил карантину. Як захищаються від зараження вірусами жителі Жашківщини, запитували цього тижня. Рятувальники Жашківщини вийшли в рейд, аби нагадати місцевому населенню правила пожежної безпеки в опалювальний період. COVID-19 стрімко шириться Україною, де за останню добу додалося 12 496 інфікованих, а на Черкащині – плюс 800 нових випадків зараження коронавірусом. На жаль, сьогодні наша область потрапила в трійку лідерів по кількості захворювань на COVID. Яка ситуація, зокрема, на Жашківщині, інформує заступник голови районної державної адміністрації Галина Загребельна. За офіційними даними Черкаського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, станом на 18 листопада 2020 року в Жашківському районі зареєстровано 258 випадків захворювання на коронавірус COVID-19. За оперативними даними Жашківського лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, станом на 18 листопада маємо 328 випадків цього захворювання. Вилікувалось 165 пацієнтів. За період з 30 жовтня по 18 листопада додалось ще 65 нових випадків захворювання на COVID-19. В тому числі захворіли 13 сільських жителів і 15 містян. Зараз хворіє троє лікарів. Наразі в Жашківській центральній районній лікарні лікуються з пневмонією 27 хворих, в тому числі 11 пацієнтів з важким перебігом хвороби. Наразі вирішується питання переведення двох дуже важких пацієнтів до Уманської спеціалізованої лікарні. Нещодавно лікарня закупила ще 10 кисневих концентраторів, тепер їх 24, і всі вони задіяні в лікуванні хворих. З підозрою на COVID ще лікується 9 осіб. Ситуація ускладнюється з кожним днем. Хворіють і медичні працівники. Щоб було кому нас лікувати, необхідно зменшити навантаження на систему охорони здоров'я. Тому не нехтуйте засобами індивідуального захисту. Без нагальної потреби не вирушайте з дому. Носіть маски, дотримуйтесь дистанції. Бережіть себе, своїх рідних, близьких і будьте здорові. У зв'язку із стрімким поширенням коронавірусної інфекції роботи у бригад Жашківської швидкої допомоги з кожним днем стає дедалі більше. А штатних одиниць у порівнянні з квітнем місяцем поменшало. Чи вдається справлятися з навантаженням сьогодні? Які ризики та нюанси в роботі екстреної медичної допомоги – далі в сюжеті. На даний момент у нас штат Жашківської підстанції трішечки зменшився на одну людину. Вона звільнилася в зв'язку з поганим самопочуттям, здоров'ям, зменшився на одну людину, і в мене залишилося 13 виїзних фельдшерів, 8 водіїв так і залишилося. Із моїх 13 на даний момент, з 13 фельдшерів, 5 чоловік, хто на лікарняному, хто на самоізоляції. Наразі в Жашківському відділенні екстреної медичної допомоги працює дві виїзні бригади. Втім, зважаючи на кількість викликів, що надходять з різних куточків району, бажано мати іще одну – третю бригаду. Відповідно до наказу ЖМОЗа, на населення, на 10 тисяч населення місцевого по місту повинна бути одна бригада. В нас зараз на наше на все населення у нас зараз діє тільки дві бригади. В зв'язку із нинішньою ситуацією, з цією пандемією, то звичайно, що недостатньо. Дуже багато викликів, останнім часом дуже багато викликів.
по 17, по 14, 17, ну це за день, да. Ну це на дві бригади багато. І ще й виклики не просто, що там Ляшенка, перемоги, Соборна. Виклики дуже багато по селах, дуже багато. Вчора за вчорашній день із 17 викликів 7 було сіл. І села такі не близькі. Дві бригади, і виникають проблеми в нас зараз, і складності із доїздами. Тому що по нормативам доїзд по місту 10 хвилин, в село 20 хвилин. Враховуючи стан доріг, враховуючи недостатню кількість бригад, виконати це неможливо. Працівники швидкої серед перших у зоні підвищеного ризику інфікування коронавірусом. Розуміючи всю складність ситуації, вони намагаються не лише обезпечити себе під час виїздів, а й мінімізувати контакти з колегами. Тобто бригади між собою практично не пересікаються. У кожної своя зона відпочинку, харчування тощо. Щоб мінімізувати контакти між собою, між працівниками, то ми зробили таке нововведення: кімната відпочинку відповідно 96-ї бригади і кімната відпочинку 99-ї бригади. Відпочивають вони, коли є вільний час по діяльності, щоб не мінімізувати контакт. Так само, коли потрібно десь прийняти їжу, вони також віддільно приймають їжу 96-та, віддільно 99-та бригада. Мінімізуємо контакт навіть між собою. Від серпня місяця усі виклики громадян приймає єдина оперативно-диспетчерська, що знаходиться в Черкасах. Там дзвінок обробляється і дані заносяться в електронну базу. Після цього, згідно з даними GPS, визначається автомобіль, що знаходиться найближче до місця виклику. Але для цього, наголошує старший фельдшер, необхідно чітко надавати інформацію. Хочу я звернутися до наших жителів району і до жителів міста про виклики швидкої допомоги, надавати повну інформацію диспетчерам, які приймають виклики, і відповідати на всі запитання диспетчеру, яка адреса, тому що особливо в нас є мікрорайон Городище, то коли викликають із нашого мікрорайону Городище, то в Черкаській області є районний центр Городище. І вони говорять Городище, передають бригаду на Городище Черкаської області десь. Виклики поступають в центральну диспетчерську. У нас 12 серпня цього року, да, діє тільки центральна диспетчерська. Всі виклики поступають туди, то я ж вас прошу чітко називати адресу, чітко вулицю. Особливо чітко надавати, якщо диспетчер розпитує, чи є температура, чи немає, ні в якому разі не брехати, не скривати, що чи є. Чітко казати, які скарги тривожать. Тому що, виїжджаючи на виклик, потрібно правильно екіпірувати бригаду. Захисні костюми, засоби індивідуального захисту, маски, бахіли, там, все, що нам видають. Ну, на даний момент ми, в принципі, забезпечені засобами індивідуального захисту. Працюємо цілодобово. Людей, які працюють на швидкій, направду можна назвати бійцями невидимого фронту. Адже щодня їм доводиться рятувати чиєсь життя, надавати першу невідкладну допомогу в разі потреби. Мало того, вирушаючи на виклик, вони не можуть бути 100% спокійними за власну безпеку і здоров'я. Та попри ризик, часом екстремальні умови праці, геть невисоку зарплатню, вони день у день виходять на роботу і продовжують відповідально виконувати свою місію. Але разом з тим сподіваються на розуміння та свідомість людей. Просять не викликати без нагальної потреби швидку, а в першу чергу звертатись до свого сімейного лікаря. Служба швидкої допомоги, вона надає екстрену і невідкладну допомогу. Не потрібно визивати, щоб поміряти тиск. Швидка допомога не лікує, не коригує лікування, яке назначив сімейний лікар, не видає довідок. І ще, шановні жителі, якщо ви викликаєте швидку просто так, то ви не забувайте, в якій зараз ми в ситуації знаходимося. Ми ж зараз всі під небезпекою, в тому числі і працівники швидкої. Тому цей може, не дай Бог, цей вірус може бути і на апаратурі, десь на зовнішньому одязі. То якщо просто так викликати швидку, то просто не потрібно. Трапляється, ну, на даний момент, звичайно, трошки менше таких викликів. І просьба також, прохання хворих викликати спочатку сімейного лікаря.
всіх, у кого є договір з сімейним лікарем, дзвоніть до свого сімейного лікаря, потім вже вирішуйте, яке лікування він вам назначить, чи госпіталізацію назначить. Ми тоді все виконуємо, тільки нам приходить указ, ми все виконуємо. Не ризикуйте своїм здоров'ям, просто так викликаючи швидку допомогу, щоб поміряти тиск, чи сказати, що в мене болить голова. Ну, це не екстрено, це не невідкладно. Вітамінні комплекси, правильне харчування, мінімум контактів та обов'язкове використання засобів індивідуального захисту. Дотримання цих правил допоможе вберегтися від коронавірусу, наголошує Богдан Столярчук. Рекомендації ті, що були зазначені в наших карантинних заходах, це тобто всі в карантинні заходи дотримуватися, менше відвідувати людяні міста, мити руки, одягати засоби, йдеш в магазин, одягни ту маску, раді Бога, є можливість, одягни рукавичку. Дуже є багато рекомендацій. Ну, на мою думку, особисто, вітаміни раз, багато пиття, вітаміни групи Б, аскорбінка обикновенна. Ось можу похвалитися, ось дивіться, аскорбінка. Хочу одну таблеточку посмоктати в день. Ну і це саме краще, звісно, щоб сімейний лікар вже назначав лікування. Залежить від того, в кого який імунітет. Хто сильніший імунітет може перенести цю хворобу на ногах і не відчути її, якийсь просто насморк буде, не буде якась відсутність смаку та нюху. А людина може бути і без температури. Може. Ну зараз він такий цей вірус, що ми не можемо зрозуміти, які симптоми до нього підходять. Раніше підходило діарея, це вже ковід. Зараз втрата нюху, смаку 100% ковід. Не потрібно шуткувати, ви не думайте, що когось там взяло, а я проскочу. Лучше поберегтися. Медики продовжують перебувати на передовій із вірусною боротьбою. Вони розуміють всі складнощі, які переживає країна, суспільство та кожен громадянин. Втім, сьогодні просять зрозуміти і їх, поважати напружену працю медичних працівників, берегти себе, дотримуватись карантинних заходів. На цьому наголошують і фахівці екстреної медичної допомоги різних районів Черкащини. Ми, медики швидкої допомоги, завжди стоїмо на варті вашого здоров'я. І зараз ми разом з вами намагаємось боротися з COVID-19. Коронавірус забрав тисячі життів по всьому світу. Не допустимо цього у нас. Якщо ви по можливості залишатиметеся вдома, будете дотримуватись соціальної дистанції, особистої гігієни, носити захисні маски, ми врятуємо багато життів разом. Просимо вас із відповідальністю поставитися до власної безпеки та безпеки ваших близьких. Будь ласка, допоможіть нам своїми діями якісно виконати свою роботу та врятувати якомога більше життів. Жодна країна світу не зможе зупинити пандемію без допомоги своїх громадян. Тільки завдяки вашій відповідальності і свідомості ми зможемо її зупинити. Подбайте один про одного, дотримуйтесь усіх вимог особистої гігієни. Навіть не знаючи цього, можливо, в цю хвилину ви врятуєте чиєсь життя. Рано чи пізно пандемія мине. Карантин закінчиться, і ми всі повернемося до нашого звичного життя. Але зараз нам всіма своїми діями потрібно прискорити настання цього часу. Тому зараз ми повинні поводити себе так, щоб не було соромно дивитись одне одному в очі після закінчення цієї довготривалої ситуації. Будь ласка, подбайте про здоров'я своїх рідних. Будьте свідомими. Медики працюють, намагаючись максимально допомогти хворим на COVID-19, але їхні дії можуть бути марними без вашої допомоги. Ще раз звертаємось до вас. Будь ласка, не нехтуйте правилами особистого захисту. Дотримуйтесь елементарних правил гігієни та соціальної дистанції. Тільки якщо ви будете відповідальними, мудрими та свідомими, ми зможемо подолати коронавірус разом. Бережіть себе!
Цьогоріч з настанням холодів загострюється захворювання не лише на грип та ГРВІ, а й до недавно незнайому світу хворобу – COVID-19. Лікарні переповнені, кількість інфікованих щодня зростає, а перебіг самої хвороби досить різноманітний. Сьогодні кожен свідомий громадянин має подбати про своє здоров'я, дотримуючись як мінімум правил карантину. А про те, як оберегтися та знизити ризик зараження, щодня чуємо від фахівців – з екранів телевізорів, читаємо у соціальних мережах. Ми ж, в свою чергу, поцікавилися у зустрічних перехожих, як бережуться вони та яких правил і рекомендацій дотримуються. Здорове харчування, в першу чергу, повинне бути. Звичайно, дотримуватися правил карантину, дистанції, носити маски. І все це нас захистить. Не ігнорувати тим, що нас просять фахівці, лікарі. Більше на самоізоляції бути. Та ми в селі живемо, то в нас все своє, екологічно чисте. Здорове харчування. А що ж, все своє. Ото. Чай з малини, із м'яти, дома п'ємо. Ну так, розігрілись на лежанці, погрілися, та й воно допомагає. Хвор як колись виводили, ноги попарили в парилці, та й помагало. Я сиджу вдома, чесник їм, нічого більше. А якщо відвідуєте все-таки якісь місця людні чи магазини? Оце тільки по потребі йду в субсидію, а так більше нікуди я не хочу. Сижу вдома більше. А живу на полі, далеко. В інтернеті цікавлюся цим питанням. По-перше, що один лікар із Львова, він так рекомендував відпочивати, не перемерзати, не вживати алкоголь. А він рекомендував ще дихати маска, пропитана спіртом, тричі на день по 5 хвилин. Він каже, ми самі у лікарні так робимо. І я думаю, що хороший імунітет, він врятує на початковій стадії. Але потім, коли вже, він каже, 24 години або двоє суток, якщо людина не спостерігає за собою, то це може бути вже пізно. Тобто у лікарів потрібно спостерігатися на протязі 2-3 днів, щоб не було запізно. Ну і більше таких я сама особисто рекомендацій ніяких не можу дати, тому що... А ви як бережете? Керуєтеся цими рекомендаціями? Я вважаю, що маска в таких місцях, де багато людей, це обов'язково. На повітрі, коли ходимо, це не обов'язково. А так, я думаю, що берегтися потрібно, оскільки хвороба ця така для нас ні на що не схожа. Кажу, що це як грип. Але наслідки бувають. Але грип не схожий на інший грип. Через, по такій причині потрібно берегтись. Ну, правило, дотримуємося карантину, а так як? Вітаміни. Овочі, фрукти та й все. Маски носимо, вітаміни, ось фруктів накупляли, овочі, фрукти. Стараюся побільше давати вітамінів, тому що оці з аптеки вітаміни, вони не корисні. Багато дуже підробок, так що треба їсти все натуральне, домашнє. Дитині як розказуєте, якісь правила рекомендуєте, як поводитися? Антисептик з собою в школу даю. Влажні салфетки. Влажні салфетки, да. Руки миють часто, паперові рушнички. Мило. Зараз, звичайно, багато йде пропаганди, зараз багато агітаційних листів, але ми ось в дитячій установі, наприклад, дотримання чого? Стараємось, намагаємось дітям в доступній формі пояснити, і так ну, не тільки дітям, а й батькам, дотримання дистанції. Більш-менш вести здоровий образ життя, більше часу проводити на повітрі. Рекомендуємо і в дитячому садку використовуємо багато напитків, таких з природного, шипшину, калину заварюємо, чай. Я думаю, що треба ще психологічно себе настроїти на те, що ми повинні витримати, бо ми українці, як би там не було. Так особливо надіятись нам на медицину, теж ми не можемо, тому що бачимо, що медицина в нас на даний час в такому також скрутному становищі. І жалко і лікарів, які працюють на грані.
все-таки берегтися, можливо, навіть самі такі дрібнички, але ми їх повинні дотримуватися. І ми знаємо, що це наше життя, от як бит такий дрібненький складається, можливо, і це. Ми убезпечуємо себе якимись дрібничками. Ми повинні вижити. Ми українці. І все буде добре, по-любому буде добре. Опалювальний сезон у розпалі, тож рятувальники Жашківщини вийшли в рейди, аби нагадати населенню правила пожежної безпеки в побуті. Наша знімальна група, зокрема, вирушила з інспекторським складом районного сектору УДСНС України в Черкаській області у село Сабадаш. 18 листопада працівники Жашківського районного сектору організували роз'яснювальну роботу серед жителів села Сабадаш, де нещодавно вогнеборці ліквідували пожежу, внаслідок якої постраждав господар будинку, отримавши опіки обличчя. Спілкуючись з місцевими мешканцями, рятувальники на прикладах із робочих буднів пояснювали, чому важливо берегти свою оселю від пожеж, яких правил варто дотримуватись, щоб не допустити загорання. В зв'язку з приходом холодів збільшується кількість пожеж від пічного опалення і перенагрузки електромережі. Тому залишимо вам ось таку ж пам'яточку про експлуатацію приладів опалення. Почитаєте і дотримуйтесь правил, щоб не було ніяких негативних ситуацій, надзвичайних подій. І дивіться, ще в нас є окрема пам'яточка по пічному безпосередньо. Газу немає в селі, тому почитаєте пічне опалення. І останнє, вибухонебезпечні предмети. У нас постійно виникають такі випадки, люди звертаються і знаходять такі, щоб інструкція, як діяти, коли знайдете вибухонебезпечний предмет. Проводимо профілактичний рейд в вашому селі. В зв'язку з тим, що у вас трапилася надзвичайна подія, чули, може, що у вашого насельця сталася пожежа житлового будинку? Не чув. Був такий випадок. О, і залишу вам листівочку, почитаєте. Причина банально проста, залишив вімкненим калорифера і поїхав по своїх справах. Ну, а коли приїхав, то побачив, що сталася пожежа в будівлі. Ще й отримав опіки лиця, бо сам ліквідував. Хай будуть акуратніші. Ну, а ви як? А ви як відноситесь до того? Не курю, не п'ю, мені байдуже. О, то хорошо. Але хату ж отоплюєте? Обов'язково. Особливо актуальними для сабадашців є правила пожежної безпеки під час користування пічним опаленням, оскільки газу в селі немає. Тож фахівці служби порятунку наголошували господарям будинків не розводити вогонь у печах з тріщинами чи забитими димарями, не розпалювати піч легкозаймистими рідинами, не розміщувати меблі та інші речі в кімнаті на близькій відстані від печі. Ну, от як ви приготувалися до осінньо-зимового періоду? Як це я? Ну, виліз нагору, потрусив сажу. Позамащував щелі, о, так само зруби витрусив сажу, о, пообмащував все. Правильно, і перетопковим отвором у вас же ж є металевий обов'язково. Лист. Обов'язково. Бо обично бувають, що ще й коврики підстеляють. Боронь Боже, такого не можна, це техніка без забору, я це знаю. І так само, щоб не сушили одяг над печами і плитами. Бо в нас такі випадки були, що залишали одяг, який падав і теж затлівався, і були навіть летальні випадки. Усім своїм співрозмовникам вогнеборці вручали пам'ятки з вказаними правилами безпеки, які не варто ніколи ігнорувати, та зазначеним номером 101, за яким негайно слід телефонувати у разі пожежі. Спілкувалися рятувальники із виконуючою обов'язки старости села Галиною Янчук та працівниками сільської ради, де, зокрема, проінспектували і стан печей, що опалюють будівлю. Пам'ятка про дотримання правил пожежної безпеки в побуті. Тут коротенько, щоб не залишали печі без нагляду, бо у вас же в селі був випадок, коли оставив калорифера чоловік, ну, да. О, і поїхав по своїх справах. Прибувши додому, а вже пожежа сталася, то добре, що разом з сусідом вони її локалізували та ліквідували, а так би осталися без нічого, весь би будинок згорів. От вроді би елементарно, а до чого призводить? До втрати свого майна. А були випадки, і тим більше в вашому селі, коли двоє людей вже ж були, задихнулися. Ну да, теж в ліжку курили. І це не тільки у вас, по району багато таких випадків, коли люди нехтують цими правилами і курять по селі, і бичок упав на постіль, затлівся, і продуктами горіння задихаються.
Найефективніший метод засвоєння інформації – її постійне повторення. Саме тому рятувальники Жашківщини регулярно проводять рейди у житловому секторі, нагадуючи громадянам правила безпеки, яких слід дотримуватись, щоб запобігти пожежам. 18 листопада Жашківським районним сектором, тобіш інспекторським складом, була проведена профілактичний рейд серед жителів села Сабадаш для того, щоб нагадати правила пожежної безпеки в побуті, щоб дотримувалися під час пічного опалення і також і електробезпеку. Ну, як показує практика, люди спілкуються, прислухаються, рейд проводиться з карантинними вимогами. Спілкування було тільки на вулиці, в приміщеннях ми не могли проінспектувати, тому що є небезпека захворювання на COVID-19, тому чисто все на відкритому повітрі. Також завітали в сільську раду, в адмінбудівлю, проінспектували сільського голову, тому що ця будівля старенька, опалюється пічним опаленням, і вказали на деякі недоліки, які зобов'язалися виконати. А саме, перед топковим отвором був відсутній металевий лист, там знаходиться покриття лінолеум, який горить, і жарина може випасти і трапитись пожежа. А так, в цілому, піч сажу потрусили, механічних пошкоджень нема, тріщень нема, все замазано, все відповідає вимогам. Важливість системної профілактично-роз'яснювальної роботи важко переоцінити, адже мова йде про головне – безпеку життя та здоров'я людей, підкреслила очільниця села Галина Васильівна, подякувавши рятувальникам Жашківщини та загалом усім службам, що надають послуги населенню, за оперативне реагування та відповідальність при виконанні своїх обов'язків. Ну, звичайно, треба проводити роз'яснювальну роботу. Здається, що це якби дрібниці, але разом з тим, коли людина це чує, говорить із людьми, які причетні до пожежогасіння, то я думаю, що воно свій результат буде давати. Через те, що люди в домашніх таких хлопотах, можна сказати, просто забувають про техніку безпеки. Ось і тут, як оцей випадок був, ну, проводка. Пішов із дому, лишив, а воно що, собі почало плавитися і все. І міг би задихнутися, бо він постраждав, його ж забрала скоро. Але ми вдячні, що оперативно приїхала і пожежна частина, і газ, і швидка допомога. Слава Богу, що всі якби на своєму місці, і ми вдячні, що наші служби працюють оперативно, є допомогою у таких надзвичайних ситуаціях. Люба реакція держави на людське спілкування, і на це дуже важливо, що ви їздите, і люди бачать, що ви є. Що турбуєте. Що турбуєте, розумієте? Оце дуже важливо. Ось такі справи маємо сьогодні. Продовжуємо жити в період поширення коронавірусної хвороби, тож маємо бути обережними і не нехтувати загально встановленими правилами. Бережіть себе та своїх близьких, цінуйте працю тих, хто зараз знаходиться на передовій у боротьбі з ковід, та будьте здорові. Наразі це все. Повтор новин чекайте завтра в традиційний ефірний час. Або ж переглядайте наші програми на каналі в YouTube та в соцмережі Facebook. З вами була Оксана Косинюк. До зустрічі в наступних ефірах. We'll be right back.